От таку картину можна побачити в одному з найбільш розвинених та сучасних мікрорайонів Мукачева-Росвигові. На бульварі Гойди біля житлових багатоповерхівок утворилося справжнє сміттєзвалище. І ці гори бруду ніхто не збирається вивозити. Сюди звозять сміття жителі аж 6 навколишніх багатоповерхівок. Привозять сюди все – від поліетиленових пакетів до меблів та старої побутової техніки. Оскільки великогабаритний непотріб не поміщається у сміттєві баки, його кидають поряд, що зрештою призвело до стихійного сміттєзвалища. Працівники АВЕ забирають відходи тільки із сміттєвих баків. Гора бруду поруч не просто там так і залишається, а щоразу більшає. Недавно от вивозили звідси, от тут рядом, що от вичищена територія, там вивозили, хтось, не знаю, десь вночі чи коли привезли каміння, великі каміння дуже, я здивувався, бо тут на будинку, ну, при будинку немає такого каміння просто. Це хтось привіз, строй мусор, я не знаю, що це було. От, вивезли, викинули мусор. То часто, дуже часто буває. Та проблема не тільки не вирішується, а ще більше ускладнюється, кажуть місцеві. Смітник облюбували без хатки. Щодня тут порсаються, розкидують бруд по майданчику та ще й зносять сюди для сортування інший непотріб. Тому що вони приходять, тут сортують сміття своє. На базарчику є сортувальний, наскільки я знаю, там якісь вони зняли що приміщення, чи що вони туди бутилки здають бумагу, макулатуру, зато получають гроші і тут розпивають. Оселилися на смітнику близько 10 безхатьків. Звозять сюди сміття з інших житлових кварталів і таким чином заробляють собі на життя. А прибирати весь бруд доводиться мешканцям однієї багатоповерхівки. А то вас попросили, ви працюєте? Ай. А чому не кидаєте в урни? А куди? От в урни, чому не кидаєте? Там будуть гойкати люди. Ні, в урни треба кидати. Ні, якщо є такі урни, що для дрова, то так, пожари нема. Мене попросили, мені заплатили, я роблю. Це ваша робота. А звідки? З іншого району? Во. З цього будинку? Ага. Цілу зиму вони палили пластмас. У нас тут згорів гараж, був 1 вересня. Тож зверталися, писали заяви. Дівчата з нашого будинку самі розгрузили цей гараж. Місцеві жителі обурюються, щомісяця сумлінно сплачують рахунки за житлово-комунальні послуги. А прибирати прибудинкову територію доводиться самим. За що ми платимо? За прибудинкову територію, за прибирання цієї території. Тобто неодноразово бачу, як ходять, допустимо, прибиральники. Так, вони є, тепер нових набрали, але територія не прибирається так, як слід вона. Ну, за що ми платимо? Воно мається прибирати під'їзд, прибудинкова територія, зимою сніг прибиратися, літом, там, допустимо, вимітатися мусор. Нічого цього не робиться взагалі. Ночують безхатьки поряд зі смітником у приміщенні колишньої котельні, через що тут утворилася справжня антисанітарія, купа харчових відходів, брудний одяг, скло та навіть шприци. Батьки кажуть, найбільше у цій всій ситуації бояться за власних дітей. Діти самі говорять, що там бомжі сидять, вони коляться, і неодноразово ми знаходили шприци. Тож, ну, п'яні люди. Страшно просто дітей на вулицю випускати. Та й самим страшно вийти, тому що їх 8 мужиків, я йду їх розганяти. І ну, откуда я знаю, я зараз розвернуся, що вони там бутилку кинуть у мене чи ще щось. Видите, там все кирпичі, все зроблено. Но в один прекрасний день там все з тої сторони розбили. Тепер кожну ніч там горить світ. За счет кого? За счет государства. Потому что это никто не оплачивает. И вы видели, какая территория у нас? Вы видели наши детские площадки какие? Ну, считайте, элитный район, Росвигово, элитный район. И чтобы было такое безобразие. Ця проблема триває не місяць та навіть на рік, а вже понад 5 років. Куди тільки не зверталися жителі цього кварталу, та все марно. У ситуацію обіцяв втрутитися і міський голова. Однак обіцянками так все і завершилося. Когда первый раз избирали Андрея Балогу на мэра, мы ему это все говорили. Вот. Он нам пообещал, что что-то будут думать в отношении этого поля, в отношении этой, быстро хотелось сказать, котельни. Да, с его стороны приходили люди, ходили поквартирно, со списком. Мы подписывали свои желания, кто что хочет. В итоге, значит, получилось, что здесь хотели народ сделать спортивную клуб какой-то, а тут детскую площадку или мини-парк сделать. Но на этом все закончилось.
Люди кажуть, втомилися самі прибирати за безхатьками. З острахом відпускати дітей на подвір'я, щодня викликати поліцію та безрезультатно звертатися до представників влади. Однак іншого варіанту більше не бачать. Сподіваються, що проблему все-таки звернуть увагу до того моменту, поки не трапиться лихо.